У нас наші є такі вже традиції. Кожен ранок, коли Ксенія йде до школи, мені треба буфу вигуляти. Андрій на зв'язку, він кожен ранок розмовляє з Ксенією, щоб не було, де б він не був, як не було б інтернету, там проблем, але він знаходить ту точку, щоб зателефонувати Ксенії, пожартувати з нею. В них весь час є цей зв'язок, весь час вони там вже свої якісь приколи обсуждають, там щось весь час жартують, хіхікають, в них є свої вже теми, і це так класно. В нас є традиція, що перед сном я завжди відправляю Андрію багато відео, фото, це вже можна стільки фільмів назнімати, відео, що я йому відправляю.